Можна? Так, що вас привело на Майдан? Привело те, що я не зміг спокійно відреагувати на те, що Беркут побив тих студентів, ну, таких же самих громадян, студентів, таких як я. Що ви збираєтесь далі робити після сьогоднішніх подій? До останнього стояти, хоч через кров, але все рівно я особисто пройду, я готовий. В перших рядах стояти. А те, що, наприклад, ще привело мене сюди, те, що я народився на території України і проживаю на території України і народився. Завдяки цьому я прийшов підтримати народ, серед яких народився і проживаю, ще раз. Хто є по національності? Армянин, вірмен. Але народився на Україні.